Вітаю в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», програма «Чия правда». Ми розпочинаємо інтерактивну студію. Нині відбулось шосте пленарне засідання другої сесії Чернівецької міської ради, яка поки що залишається без нового секретаря, виконавчого комітету, а також регламенту. Отож, пропоную в нашій студії обговорити перебіг сесійного дня, який був дуже жарким, гарячим на висловлювання емоцій, а також звинувачення. Ми в прямому ефірі. Якщо у вас є аргументовані запитання, коментарі, дзвоніть за номером 519-119 і ставте, власне, свої запитання нашим гостям. А щодо гостей, то я їх з приємністю представляю. Депутат Чернівецької міської ради від фракції «Рідне місто» Василь Продан. Вітаю вас. Вітаю. А також депутат Чернівецької міської ради від фракції «Самопоміч» Богдан Ковалюк. Вітаю вас. Доброго вечора. Окрім того, ми запрошували ще депутатів від «Народного контролю», однак вони сьогодні не прийшли до нас в студію, вони відмовилися взяти участь у нашій програмі. Отож, панове, взагалі, сьогодні тема в нас глибока, гаряча і усіх на слуху. Багато, скажу, що дивилися сесію міської ради, трансляцію, яку, власне, транслював наш телеканал «Чернівецький промінь». І найбільше чернівчани, звичайно, очікували, що нарешті оберуть персональний склад виконавчого комітету, який був затверджений кількісний ще задовго, однак сьогодні не сталося. Перше запитання у мене до Василя Сафроновича. Саме оскільки ви є головою фракції «Рідне місто», ви на початку сказали, що підтримувати це рішення взагалі і обрання виконавчого комітету ви не будете. Чому? Так, дійсно, ми не збиралися підтримувати, взагалі голосувати під тиском ми не будемо. Ні по кредитам, ні по виконавчому комітету, ні по жодним іншим рішенням в міській раді під тиском голосувати ми не будемо. Наприклад, тільки за мене проголосувало близько 500 людей на окрузі. Не може ні 10, ні 20, ні 50 людей в міській раді змінити мою думку. Я думаю не про тих людей, які в залі, я думаю про тих людей, які живуть в місті, які живуть на окрузі. Це по-перше. По-друге, якщо кажеш таке важливе питання про виконавчий комітет, та ніяке воно не важливе. Важливе було питання про бюджет міста, важливо було про, наприклад, те, що місто взяло кредитів на 500 мільйонів гривень. Бо це дійсно важливі рішення, які впливають на життєдіяльність міста. А виконавчий комітет, я вас запевняю, що в місті 99% людей не знали прізвища тих людей, які зараз у виконавчому комітеті, і не будуть знати тих, які будуть наступно в виконавчому комітеті. Це один з виконавчих органів міської ради, звичайний. Просто, якщо інші виконавчі органи призначає сам керівників, наприклад, інших виконавчих органів призначає сам мер, то тут закон передбачає, що мер пропонує кандидатури, а депутати затверджують. От і все. Але він і тут не збирається радитися з депутатським корпусом. Саме тому, щоб не приймались такі рішення, щоб робота була спільна, разом, спільними зусиллями, тільки виходячи з цього, ми не голосували за це рішення. Василь Сафронович, я вибачаю, що вас перебиваю. Я хочу зрозуміти, ви сьогодні йшли на пленарне засідання з яким настроєм? Все ж таки обирати виконавчий комітет, скажімо, підтримати тих кандидатур, які висунув, фактично, Олексій Каспрук? Тобто, з яким настроєм ви йшли? Все ж таки вибирати, обирати, підтримувати питання щодо виконавчого комітету чи ні? Ми йшли на сесію працювати. На сесії розглядалось 30 питань. Виконавчий комітет не краще, не гірше інших питань. І голосувати чи не голосувати треба вирішувати розумом і думати, треба приймати ці рішення чи не треба, а не опираючись на те, як там кричать ганьба чи не кричать ганьба в залі. Звичайно, хтось прийшов підтримати своїх, так вони і кричать ганьба. Я, наприклад, жодного разу на окрузі не чув взагалі ні про виконавчий комітет, ні про те, кого треба підтримувати. Це незначучі речі. Це виключно забаганки якихось людей. Якась політична сила має там своїх 5 кандидатів. Тому вони все це і роблять, вони хочуть їх просунути, вони хочуть їх працевлаштувати. Наприклад, ми виконавчий комітет за таким принципом підтримувати не збираємося.
У людей панують такі думки, що ви не підтримуєте взагалі от персоналі, які запропоновані мером, тому що серед переліку немає представника від рідного міста. Це правда? Скажіть, будь ласка, це справедливо, щоб найбільша фракція, єдина з усіх шістьох, не мала свого кандидата в виконавчий комітет? Ну, я думаю, що це несправедливо. Але питання навіть не в цьому. Є той один представник чи нема. Один з 18 – це не важіль впливу. Це просто показник того, як відноситься до нас міський голова. Він не те, що нашу кандидатуру не запропонував, яку ми йому подали. Він навіть нам не збирається з нами радитись і зустрічатись з цього приводу. Він дав свій перелік. От хочете – голосуйте, хочете – не голосуйте. От яке відношення. І це ж навіть не до нас відношення. Ми представляємо чверть депутатського корпусу. Скажіть, будь ласка, ми заслуговуємо на те, щоб з нами радились. Ми ж не себе представляємо і не свої сім'ї. Ми представляємо частину велику громади, тому би дуже хотіли, щоб і з нами рахувались. Тому що це не ми, а ми представляємо громаду. По суті, якщо він ігнорує нас, міський голова, він ігнорує чернівчан і дуже велику частину. А ми цього дуже не хочемо і вважаємо, що це абсолютно неправильно. Мене також цікавить позиція фракції «Самопоміч». Я знаю, що не всі члени цієї політичної партії, взагалі цієї фракції, голосували єдине. Чому думки розділилися? І з яким настроєм все ж таки ви йшли на сесію міської ради? Підтримувати виконавчий комітет чи все ж таки ні? Будь ласка. Дякую за питання, але треба зрозуміти, що «Самопоміч» до виконкому мала попередню історію. Коли виникло питання кількісного складу виконкому, ми запропонували, побачили цифру 13, ми запропонували міському голові розглянути, можливо, 6 чоловік, як у Львові. Це люди, які за законом мають по зобов'язанні бути членом виконкому. Коли більшість фракцій не погоджувалися з такою логікою, ми тоді запропонували чіткий, зрозумілий і прозорий підхід до формування виконкому. Так, по закону тільки міський голова вправі вносити кількісний персональний склад членів виконкому. Але і так само склад Кабінету міністрів і інших органів вносять одні особи посадові, а затверджує Верховна Рада. Тому ми виключно для того, щоб налагодити співпрацю між всіма фракціями. Незважаючи на кількість депутатів, запропонували підхід. От були одні з ініціаторів підходу, коли фракція висуває одну людину, але щоб не було заполітизованості виконкому, висуває і громадського активіста. І кого вона бачить в різних сферах, де фракції себе краще почувають. Тому ми дотримувалися перше, це позиції цієї, коли йшло питання про кількісний склад. Сьогодні, коли говорили про якісний склад, у нас була поправка узгоджена. Це зняття цієї питання рішення в зв'язку з тим, що не затверджено структуру міської ради нинішнім складом міської ради. У нас як бюджетної комісії є доволі багато питань, чому ця структура не була затверджена разом з прийнятим бюджетом. І по фракції ми орієнтувалися на те, що з виконком питання буде зняти. Нас було дуже здивовано, для чого було запрошувати людей ще раз в зал, якщо вони пройшли по всіх комісіях обговорення, з ними депутати познайомилися і на комісіях, і хто має можливість задавав питання. Тому виключно для того, щоб створити картинку, задній фон, можливо, але це було стомно для людей. Що відбулося далі? Далі, коли ми питання було зняти внаслідок якихось дій, знову повернути на допрацювання, ми побачили, що буде зараз іти питання про персональне голосування по кожному членю, ми мусили зорієнтуватися. І оскільки після перерви 15 хвилин, яку взяли представники «Свободи», представники «Батьківщини» ще не встигли повернутися. Для того, щоб внести ясність, щоб це не було, що ми покидаємо зал, не попередивши головуючого, наш голова фракції підійшов, сказав, що ми беремо 15 хвилин, ми мали намір вийти, обговорити на фракції кожну персоналію і перейти до персонального голосування. Натомість, з незрозумілих причин заблоковується вихід, і ми фактично не мали можливості дійти згоди, тому що були деякі питання, можливо, по якихось особистостях, і щоб мати узгоджену позицію фракції, ми не змогли її виробити. Відповідно, ми прийняли рішення, що якщо у нас немає можливості обговорити людей, дійти якоїсь згоди на фракції, ми не підтримуємо в цілому, тим більше в депутатського корпусу вже з'являється імунітет від таких дій, коли насильно намагаються якісь рішення прийняти. І
ми утрималися від голосування цієї позиції. Крім того, потрібно зазначити, що були там питання порушення закону про доступ до публічної інформації. Тобто питання не, фактично не пролюднено протягом 20 днів, і це вже системний характер. Буквально за весь 2015 рік назбиралося скільки питань в розділі «Інші», як за каденцію сьомого скликання. Були питання, наприклад, це маніпулювання розумінням закону про органи місцевих самоврядування, це включати чи не включати заступників міського голови в склад виконкому. Тому, коли ми побачили, що немає можливості якісно і ефективно обговорити дане питання, проєкт рішення, то ми вирішили утриматися, щоб можна було поза межами зали, поза межами психологічного тиску дійти до якоїсь згоди, дійти до якогось розуміння вирішення цього питання. Я гарно дякую. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо. Алло. У нас обірвався телефонний дзвіночок. Будь ласка, телефонуйте, ми вас заслухаємо. Все ж таки, я наскільки зрозуміла, через ось блокування представниками, ну як вони кажуть, представниками АТО, учасників АТО, ви не змогли обговорити персоналі відповідно і проголосувати так, як планували спочатку. Робота ради – це дуже живий організм. І коли приймаються такі виважені питання, взагалі, коли приймаються питання, вони потребують обговорення, вони потребують уваги депутатів, щоб вчасно зрозуміти, за що він голосує, як він голосує, яка позиція фракції, які є переваги, недоліки того чи іншого рішення. І коли замість того, щоб обговорювати питання, відбувається постійний психологічний пресинг, ти переключаєшся з розуміння, що ти приймаєш, за що ти голосуєш, у розуміння, що відбувається навкруги. Тому в цьому випадку не було можливості прийняти якесь ефективне рішення. Взагалі не було можливості прийняти хоч якесь рішення. Я гарно дякую. Доброго вечора. У нас є дзвінок. Ви в прямому ефірі. Во. Да, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора, шановна студія. Дуже приємна, цікава дискусія. Я з великою зацікавленістю слідкував за сьогоднішніми подіями в міській раді. І в мене було таке невеличке дежавю. Я нещодавно пам'ятаю, як Максим Бурбак є такий діяч. Я дуже сильно верещав, що от в обласній раді від найбільшої фракції блоку Петра Порошенка нібито нема жодного представника, але трошки кривив душою нечесний народний депутат, тому що він не має ніякого відношення, він такий пройшов через аншлюз і верещав, що от представників немає. І в мене не стільки питання, стільки підтримка пана Продана, який правильно говорить, що не може так бути, що від представника найбільшої політичної сили, найбільшої фракції немає представника в міській раді, тому що величезна кількість населення їх підтримала, а міський голова є представником тієї політичної сили, яка має рейтинг нульовий або вищий до похибки. І ця позиція абсолютно вірною, її підтримує населення. І в мене питань до рідного міста немає, я завжди їх підтримувати буду, тому що за їхніх часів, коли вони були, наше місто було в кращому стані, ніж в сьогоднішньому занедбаному. І лише питань немає, є лише пропозиція. Будь ласка, тримайте таку ж саму позицію. Знаєте, черністяни вас тримують. Гарно, дякую за увагу. Гарно, дякую. Відреагуєте ось на пропозицію, взагалі на слова дозвонювача? Дякую за слова підтримки, вони дуже важливі і нам дуже потрібна, нам дуже потрібні такі слова, такі дзвінки, такі смски. Тобто це нам допомагає рухатись в правильному напрямку. Дякую. З огляду на те, що говорив наш глядач, я хочу запитати одне. Тобто слова Олексія Каспрука про те, що фракція «Рідне місто» буде ізольована, воно десь не справжнюється? Та ні, фракція «Рідне місто» якраз і не ізольована. У нас і підтримка чернівчан, і порозуміння з більшістю депутатського корпусу. Тобто, щоб Олексій Павлович сам в ізоляції не опинився. Ми хочемо, ми можемо і хочемо з ним співпрацювати на користь рідного міста Чернівці. Тому
ми і надалі будемо намагатися це робити, будемо шукати порозуміння і в питаннях виконавчого комітету, і всіх інших питаннях. Я кажу, у нас буквально одне розходження кардинальне з міським головою – це вставлення до кредитів, які бере місто. Знаєте, якщо порівняти, от кредит затвердила Верховна Рада 17 мільйонів євро недавно. Так от, щоб отримати цей кредит від німецького банку, займались фахівці 6 років. Це фахівці на рівні німецького банку, на рівні міської ради, департаменту економіки, на рівні міського голови заступників, на рівні Верховної Ради, Кабінету міністрів. І це все тривало 6 років, щоб перевірити, наскільки це кредит можна брати, наскільки його ми зможемо повернути. А що відбулося на двох сесіях до Нового року? За один день приймалось рішення про кредити в 500 мільйонів гривень. Ну, такі рішення точно не приймаються поспіхом. Вони так само приймалися під тиском. Тобто для міського голови це вже стало традицією продавлювати потрібні йому рішення під тиском. І я вважаю, що рішення мають прийматися розумом, а не голосом, не вигуками і не криком. Якщо повертатися все ж таки до виконавчого комітету, до складу виконавчого комітету, і якщо шукати компроміс, який ви пропонуєте? Ми пропонуємо з міським головою сісти за один стіл всі фракції, представники фракції, міський голова, і щоб він запропонував самі ті кандидатури. Ну, є багато в місті людей достойних, які можуть виконувати ці повноваження, сіли і погодили ці кандидатури. Тобто серед цього складу немає достойних кандидатур? Звичайно, може і є, але для цього треба сісти і обговорити. А може є кращі? Ви знаєте, це хороша кандидатура? Так, може і хороша, може вони і всі там хороші, але я впевнений, що є і кращі. Тобто для чого обирати просто хороших, яких запропонував Олексій Павлович, якщо можна спільно знайти кращі кандидатури, які всі ми прийдемо до думки, що це дійсно краще, і це дійсно ті люди, які будуть працювати на місто і принесуть найбільшу користь місту. Це по-перше. По-друге, співпраця важлива між депутатським корпусом і міським головою. Ну, співпраця не шукається і не робиться так, як це відбувається зараз. От вам список, голосуйте. Ну, це ж треба обговорити. Ви можете собі уявити, щоб президент України вніс на розгляд Верховної Ради кандидатуру на прем'єр-міністра, не погодившись з депутатським корпусом або навіть не проговоривши? Тобто це нонсенс. Хіба буде така кандидатура підтримана? Та ні, звичайно. Перед тим, як кандидатуру запропонувати, треба обговорити цю кандидатуру з усім депутатським корпусом. І тільки в такому разі буде узгоджена позиція, і цей виконавчий комітет, персональний склад буде затверджений. І бажано, щоб він був затверджений не 22 голосами, наприклад, мінімум, а 30, 35, 40 депутатів проголосували за цей склад виконавчого комітету. Я зрозуміла. Пане Богдане, до персонального складу виконавчого комітету у фракції «Самопоміч» є претензії, зауваження, можливо, не всі кандидатури вам подобаються, не всі кандидатури, на вашу думку, гідні, ну, на думку фракції, бути в виконавчому комітеті? Ми просто не розуміли, що вже треба буде персоналів виварювати. Ми говорили, ну, що ми встигли, це ми розуміли, що, наприклад, заступники – це прерогатива міського голови, йому з ними працювати. То ми говорили, що заступники повинні бути ті, які вважає міський голова на сьогодні вранці. Але так клалося, що інші кандидатури, інші персоналі, ми навіть не встигли про них подискутувати. Ми їх бачили виключно на комісіях. Але на комісіях це було дуже так скуто, люди, знову ж таки, не зрозуміло чому, тобто людей запрошували, вони йшли такою чередою і давали питання, люди були дуже, почували себе ніяково, тому що сиділи коло депутатів, буквально зранку одна комісія, після обіду інша комісія, тому з ким встигли, нормально з ним познайомилися. Але, на жаль, ми не встигли на фракції, на дорадчій раді зрозуміти, обговорити всі персоналі. Тому в принципі, більшість людей мають ідеальні біографії, мають гарні відгуки від знайомих і так далі. Тому це мало бути питанням якоїсь дискусії, якщо не хоча б не в сесійній залі, то на погоджувальних комісіях, на погоджувальній раді. На жаль, цього не відбулося, тому наразі ми не маємо претензій до основного складу. Питання стояло в іншому, питання стояло в тому, як ми приймаємо це рішення.
Тобто майже по всіх персоналії у нас завжди, ми готові були підтримати і колег з інших фракцій, які висували своїх, і громадських активістів, і учасників АТО, і так далі. Але не таким чином приймаються такі рішення. Тим більше, ну, як на нашу думку, це рішення мало прийматися декілька хвилин, там 10-15 хвилин. Тобто воно мало бути попередньо погоджено з усім депутатським корпусом. І ви можете переглянути далі відео. Всі рішення приймалися, я спеціально для себе робив відмітку, ну мінімум 33-35 голосів з 39 чи 38 присутніх в залі. Тобто десь хтось не встигав нажати кнопку, але майже всі рішення приймалися мінімум 33-35 голосів. Так само ці питання, вони би були прийняті такою більшістю, якщо б вони були належним чином підготовлені. Я гарно дякую, у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Запитання в першу чергу до керівника фракції «Рідне місто». Власне, мене цікавить більше, чи можливо таке, щоб підняти це питання серед ваших колег і перед міським головою, щоб в період засідань обов'язково в залі були представники національної поліції у формі, щоб дійсно громадяни, які переглядають і дивляться в прямому ефірі, щоб бачили, тому що їх там немає, а вже кілька ваших колег заявили про тиск на них, і що декого з депутатів навіть не дозволяють виходити з зали. Це взагалі, я вважаю, це є великим порушенням, тому що хтось може по нужді вийти, вибачте мене, ну це взагалі дуже погано. Це по-перше. По-друге, я пропоную, щоб на ваш шановний телеканал запросити представника, а ще б краще, начальника поліції УМВС області, щоб він роз'яснив, чи контролює він ситуацію, тому що така ж подібна ситуація в обласній раді під час засідань. І зараз дійсно, щоб ці, що в камуфляжі, вони бачили, що є тут нагляд за ними з боку правоохоронних органів. Все найкраще. Гарно, дякую. Тож, щодо першого запитання, Василь Сафронович, відреагуйте, будь ласка, на запитання нашого телеглядача. Чи потрібні представники національної поліції? Ну, давайте з цього тоді почнемо. Ну, ми живемо в такий час, ну, коли це, по суті, вимога часу. І не вимога часу, це ну, реалії, в яких ми живемо. І просто депутатському корпусу треба розуміти, що треба себе поважати, треба розуміти, що таке може бути, і треба мати тверду позицію. Якщо ти прийшов, думай, що за тобою стоять люди, за тобою стоїть майже 300-тисячне місто. Твої рішення, на твої рішення і на твою думку не мають впливати люди, які знаходяться в залі. Ти маєш, навіть ідучи на сесію, ну може бути такі, ну настройся, голосуй по совісті, голосуй так, як ти вважаєш, що потрібно для міста, як буде краще для міста. І тоді ну, нічого вас не зможе збити з правильного шляху. Будуть у вас відповідь телеглядачу, чи погоджуєтеся з тим, щоб були представники правоохоронних органів? Наскільки я бачила, сьогодні вони були. Однак вони були за спинами атовців. І коли не пускали депутатів вийти в коридор, представники правоохоронних органів нічого не зробили. Чому? Ну, на вашу думку. Ну, тому що, ну, виходить не дуже гарно. Начебто вони є, начебто вони би мали слідкувати за порядком. Однак в сесійній залі порядку не наблюдалось. Ну, це такий історичний паралелі. Не тільки Україна переживає такий напіввійськовий стан. Це дуже багато країн після радянського періоду, там і Азербайджан мав такий самий ситуацію, коли було дуже багато демобілізованих, і на Балканах була така сама ситуація, і вони також намагалися там впливати на органи влади. Я думаю, що представники поліції завжди є присутні в міській раді під час проведення сесій, але вони ж психологічно також, напевно, дещо обмежені, тому що це всі розуміють, що це учасники АТО, до них особливе ставлення. Просто учасники АТО повинні зрозуміти, що вони таким підходом дещо дискредитують статус взагалі учасника АТО. Тому ставиться до цього якось виваженіше. Всі розуміють, що це герої, що вони ну, були здатні віддати своє життя, що більшість з них, особливо перших хвиль, це добровольці, і вони пожертвували всім, поїхавши туди. Але ж потрібно повертатися в реальне життя, вести діалог,
проводити аргументи, чому саме так, а не інакше. І в цивілізованому руслі починати будувати заново, відбудовувати якісь інститути в країні, формувати якісь напрямки, розвивати країну. Ну, якщо перевести це на місто, то пропонувати свої пропозиції щодо розвитку міста. І таким чином воно надасть набагато більший ефект, аніж просто оце сьогоднішнє трьохгодинне розгляд одного питання. А чи мали вони взагалі право блокувати залу сесійну і не пускати депутатів вийти з сесійної зали? І вони говорили, якщо не через двері, то через вікно, давайте голосуйте, ніякої перерви. Тобто вони мали право на це? Ну, юридично вони не мали права, але потрібно зважати на всі обставини. Просто треба пояснити хлопцям, що це, по-перше, дискредитує їх, по-друге, це нівелює весь процес демократії як такої, коли депутати шляхом дискусії, громадськість може долучатися шляхом дискусії, знаходять якесь спільне рішення. Якщо ми не хочемо, щоб це було в медійній площині, то треба робити 5, 6, 7 погоджувальних рад і доходити до спільного якогось знаменника в межах міської ради до сесійної зали, коли включені камери. Тоді, повірте, що дуже багато питань зніметься. Якщо буде діалог між всіма фракціями, між керівництвом міської ради і між фракціями, ці питання вони просто з часом нівелюються. Також є до вас запитання. От коли виступали представники АТО, вони неодноразово виходили до трибуни, вони виголошували там свої думки з місця, то присутні в сесійній залі, я не говорю про депутатів, про тих людей, які сидять за депутатами, вони часто, густо аплодували атовцям. Чому? І хто ці люди? Ви бачили? Знаєте, я ще до питання присутності атовців і те, що вони робили. Я розумію, якщо ви йшли захищати Україну, ви ж це не робили для того, щоб прийти і потім дівчину не випускати з сесійної зали. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, чому вона хотіла вийти? Ви знаєте, може їй погано, може ще щось. Як можна дівчину, яка вас 20 хвилин просить вийти, і ви її не випускаєте, ви люди в формі, ви набули це право так звертатися і до жінок, чи так поводити себе з жінками, я вважаю, що це абсолютно неприпустимо. Які би ви там героїчні вчинки не робили, це не дає вам права так поводити себе з дівчатами і з жінками. Тобто вона вас 20 хвилин просить, а ви її не пускаєте. Для мене це абсолютно неприпустимо і негарно виглядало з їхнього боку. Я не знаю, чи може до них звертаючись попросити, не ведіть себе так. Ви люди в формі, ви дійсно герої, але такі вчинки вас абсолютно не красять і по суті навіть десь знижують ваш статус. Нічого б не відбулося, якби ви цю дівчину пропустили. Так, хотів вийти я, хотів вийти депутат Чесанов. Добре, тобто маєте якусь іншу думку, не пускайте і щось там чомусь. Якщо дівчина просить, то будь ласка, не затримуйте її. Які б ви не були герої, вам це такого права не дає, як мені здається. Щодо Національної поліції, телеглядач питав стосовно, чи будемо запрошувати правоохоронні органи і питати, дійсно, чи будуть вони присутні під час сесії обласної ради, міської ради, то я попрошу слідкувати за нашим ефіром, обов'язково така програма буде. Коли блокували атовці сесійну залу, не могли зайти, знову ж таки, до сесійної зали представники Батьківщини. Вони повернулися, пішли геть і написали заяву на сайті Батьківщини про те, що не пускають їх, і тому вони не присутні і не голосують далі. Тобто, дійсно, не пускали представників Батьківщини в сесійну залу, чи як, що там відбулося? Тому що ви все ж таки спілкувалися зі своїми колегами, частина з них повернулася. Ніхто з них не повернувся, ніхто вже нікого не випустили. Просто Батьківщини в той момент не було в залі. Тобто я ж не буду них запитувати, який у вас пропускний режим, ви туди впускаєте, туди не випускаєте. Просто вийти було неможливо, це бачили всі, до речі, на вашому телеканалі. І знаєте, що мене дивує? Я би дуже не хотів, щоб це оці хлопці в камуфляжі робили на користь якоїсь політичних сил. А мені здається, що це робиться на користь
клану Народного фронту. І звертатись до міліції тут марно, тому що керівник МВД України – це їхній представник пан Новаков. Відповідно, тут їхній так само представник, начальник обласної міліції. Тому, якщо б це було якісь дії атошників, направлені проти Народного фронту, я вас запевняю, що міліція би втрутилась. І знаєте ще, що мене десь трошки дивує? Якби ці представники атошників прийшли на питання, яке розглядалося саме по АТО, чи по бюджету, чи по якимось питанням, наприклад, корупції, антикорупції, це було б зрозуміло. У людей вони прийшли за справедливість, вони прийшли за себе. А вони приходять за членів виконавчого комітету, за розподіл посад. Ну, це абсолютно якось неправильно, дивно і на користь Народного фронту. Ігорно, дякую. У нас є телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Попрошу вас відійти від свого телевізора. Алло. Телефонний дзвінок, наскільки я зрозуміла, обірвався. Ні, є телефонний, є ще. Доброго вечора, ви в ефірі. Ви нас чуєте? Добрий вечір. Я хотів запитання депутатам. Є корінний чернівчанин, споглядаю за всіма сесіями. Мене просто обурює поведінка сьогодні так званих атошників. Що я хотів сказати по цьому поводу, як я бачу, ні один справжній воїн не опустився би до їхнього рівня. Цей грубіян взагалі блокував, це дійсно не займається військова прокуратура або СБУ. Це що за нахабство вказати депутатам, і як і що треба робити? Чому питання по бронежилетам підробне не задали меру? Оце дійсно обурює. Обурює те, що мер просто раду перетворив на якийсь цирк, на якісь заговорняки постійні. Депутатам, можна сказати, тільки молодці, що тримали свою позицію. От я хотів би почути відповідь на це. Гарно, дякую. Давайте з вас, пане Богдане, розпочнемо. Відреагуйте, будь ласка, на от таке побажання і на те, що нам в прямому ефірі сказав телеглядач. Самопоміч нова, молода сила Буковини. Ми вчимося дуже багато чому політично. Нас дуже засмучує принцип роботи, який намагаються нам нав'язати, що ми або за, або проти. Причому хоча б була якась ідея, тобто це розвиток якоїсь інфраструктури, соціальної сфери і так далі. А наразі нам вже декілька пленарних засідань другої сесії намагаються назвати або за, або проти персоналі. Тому ми спочатку вивчали процес роботи Ради, а зараз ми розуміємо, що коли відбувається просто проштовхування якихось рішень, то саме краще витримати паузу, дочекатися, коли голови охолонуть, і тоді з холодним розумом підходити до вирішення будь-якого питання. Щодо АТО, учасників АТО, я думаю, вже доволі багато сказано за них, і я думаю, все-таки, що вони зрозуміють, що цей процес має якось бути цивілізований, що війна закінчується поки що на лінії там, між сепаратистами і Україною. Будь ласка, Василь Сафронович, ваша думка. Звичайно, знаєте, слухач, глядач нагадав ситуацію з бронежилетами. Тобто, якби представники АТО прийшли в міську раду і сказали, ми хочемо розібратись, де ж ці 300 тисяч, які на бронежилети були витрачені, я б розумів їхню мотивацію. А приходити і блокувати раду, і казати, голосуйте за цих членів виконавчого комітету, чи приймайте якісь рішення, це якось дивно виглядає. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок. Ми вітаємо вас і слухаємо. Алло, доброго вечора.
У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, сьогоднішня поведінка військових службовців є відповідною? Чи може вони є такими захисниками, які дійсно будуть тримати цю владу, не випускати жінок з сесійної зали? Чи можемо ми бути спокійними за те, що вони нас оберігають? Гарно, дякую. Гарно, дякую. Ну, це не є предметом нашої розмови, але я думаю, що наші гості зможуть відповісти на це запитання. З огляду на те, що сьогодні відбулося в сесійній залі. Знаєте, ще ми, може, зараз багато говоримо про військових цих, які прийшли. Для мене особисто зразком такого військового є наш земляк Козак. Я не пам'ятаю, як його звати. Сергій Козак. Сергій Козак. Людина, вона і тут і на ваш, і у вас в програмі була, і по «Один плюс один» по ньому фільм показували, йому практично відірвало ногу, він півтори роки лікувався, і після того повернувся в АТО. І знаєте, я пам'ятаю, як міський голова на сесії не хотів надати ділянку йому пораненому, тяжко пораненому, я кажу, герою України. І оце для мене зразок людини, і зразок військового. Я думаю, що він би точно з дівчиною себе так не поводив. У вас є що додати? Я думаю, що треба розвивати програми соціальної адаптації військовослужбовців. Тоді, коли будуть їх адаптовано до цивільного життя, я думаю, ми дуже багато таких моментів знімемо по місту, по голосуванню. І тоді залишаться, справжні військові будуть зайняті якоюсь цивільною справою, влиються в цивільне життя. А залишаться лише люди, які умовно відносяться до військовослужбовців, до АТО. Але в цілому це питання сьогодні надто... Воно заговорене. Воно почалося в міській раді занадто до нього приділяти увагу. І ми втратили інтерес до багатьох інших питань. Це і важкої ситуації в країні, і розвитку бюджету. Тому, коли ціла майже половина сесії і окремо цілий медіапростір чернівецький, буковинський розірвався на тому, що не прийняли членів виконкому, воно якось заставляє людей, які живуть зараз на 1300-1700 гривень в місяць, дає їм той продукт, який вони очікують. Вони хочуть знати, що далі буде. І я думаю, що краще перевести цю дискусію в міській раді на то, чия ідея, чий проект буде гарніший. Чи буде ефективніше. Тоді б хотілося бачити і учасників АТО, і громадськості, і крики ганьба, і аплодисменти. А не по персональному голосуванню, тим більше членів виконкому, який наразі працює попередній склад, і він не закінчив свою дію. Ви знаєте, щодо медійного простору, скажу так, що у нас не було вибору. Вибачте, питання виконавчого комітету обговорювали більше ніж 4 години. Да, спочатку було запитання, питання різне розглядали, і Андрій Ілюк, фракції «Свобода», задав запитання міському голові, чи надісланий лист, терміновий лист в Верховну Раду України щодо відставки, ініціювання відставки уряду, і в тому числі Арсенію Яценюку. Відповідь Олексія Каспрука на ось оце запитання від фракції «Свобода» була очікувана? Не терміновим листом, відправили 28 числа. Може, я знаю трошки більше про це рішення і про цей лист. Поділіться тоді. Ніж депутати. Я просто не хотів це питання взагалі піднімати. Насправді, це рішення скасовано судом. Настільки боїться Арсеній Петрович і весь Народний фронт навіть заяви, що вони звернулись до суду і скасували це рішення міської ради. Причому по зверненню ще одного представника Народного фронту пана Лазарєва. Тобто, це настільки неправильне рішення, якесь воно ганебне, депутатський корпус приймає, треба це відіслати і треба замислитись, чому депутатський корпус настільки жорстку заяву робить проти нашого земляка Арсенія Яценюка. Так вони звертаються до суду, суд скасовує і нібито заяви не було. Скажіть, будь ласка, що вони в голові, коли звертаються до суду, щоб скасувати заяву депутатського корпусу? А такі прецеденти взагалі були по Україні? Знаю, що багато міст і областей голосували за таку заяву, вони відправляли. Чому саме Чернівці? Скажімо, це батьківщина, звичайно. Це батьківщина прем'єра, але настільки
боятися думки депутатів, щоб скасовувати її через суд. Суддя Слободян приймає такі рішення обов'язково на наступній сесії. Я особисто підніму це питання. І жоден депутат в міській раді про це не знає. Якби випадково не був в тому суді по іншим справам, і навіть би ніхто не знав про те, що воно скасовано. А тут юрвідділ, не юрвідділ, а орхвідділ тихенько каже, що, що там нібито відправили щось, а саме пішли до суду і скасували. Не треба так боятися Арсенія Петровича і так перед ним на лапках стояти, що ж скасовувати думку депутатів. Це зовсім не ті речі, про які треба думати в місті, і не ті речі, яким треба займатися юрвідділ нашим. Але, добре, ну, депутати ж проголосували, більшістю депутати проголосували за таке звернення. Відбувся суд, то як мають реагувати депутати? Фактично, їх думку не прийняли, бажання, я не знаю, як це правильно навіть назвати. Знаєте, це настільки неординарна ситуація, скасовувати заяву депутатів судом. Скажіть, будь ласка, це та реформа судоустрою, про яку каже пан Яценюк і пан Аваков, скасовувати думки людей? Сьогодні думки депутатів, депутатського корпусу, 70% депутатів висловили недовіру цьому уряду і цьому прем'єру, не дивлячись на те, що це наш земляк. А враховуючи, що це наш земляк, ми ще й більше про нього знаємо, чого він вартий. Тому так і проголосував депутатський корпус. Доходити до того, щоб з думками людей боротися судами, я навіть не знаю, як це охарактеризувати і як це назвати. Обов'язково на наступній сесії ми будемо піднімати це питання, чому так Народний фронт боїться думки людей і думки депутатського корпусу. Пане Богдане, ви знали про цей суд, про рішення суду, чи для вас це стало новиною сьогодні? Це для нас новина, для мене особисто це також новина. Ми здебільшого орієнтуємося трошки на інші напрямки, ми займаємося, нас хвилює, зокрема, і статус допомоги учасникам АТО. Ми розробляємо декілька програм разом з колегами по Раді. Нас цікавить, чому ми піднімали декілька разів питання про можливі перевищення залишки бюджетних коштів і просили, щоб долучали депутатський корпус, тим більше міський голова на першій сесії казав, що хочу, щоб новий склад активніше долучався, давав пропозиції. Наразі вже закінчується січень, розпорядники коштів не приходять, не цікавляться з бюджетної комісії, наприклад, як вони бачать далі фінансову роботу міста. Буквально вчора отримуємо інформацію, що державний бюджет працював з дефіцитом коло 50 мільярдів, тобто на цей рік це буде сума ще більша. І коли ти складаєш ці всі питання, ти бачиш, що питання персоналі, наприклад, виконкому, вони такі мізерні, що вони стосуються дуже обмеженого кола людей. Щоб ми сьогодні подискували 3 години, як далі місто рухатися, з яким економічним планом. У нас забирають 5 великих платників у центральний офіс обслуговування платників податків. Це означає зменшення надходження до місцевого бюджету. Нам нав'язує збільшення плати за зовнішнє освітлення. Це десь порядка може бути навіть коло 10 мільйонів плюс до бюджету. Нам нав'язали оплату ПТУ, харчування у перших, четвертих класах. Тобто, насправді, економічних питань, які варті справді уваги депутатського корпусу, набагато більше, і вони є набагато значущі. А чому тоді зациклилися на виконавчому комітеті? Чи легко було просто таким чином відвести? Я можу просто робити особисте припущення, що це намагання якось маніпулювати депутатським корпусом. Тому що, ще раз повторюся, на кожному пленарному засіданні будь-яка поправка, якщо вона обґрунтована ініціатором цієї поправки, будь-яке рішення, якщо воно доведено департаментом, чи хто готував це рішення, воно приймається абсолютною більшістю. Я навіть думаю, що, наприклад, таке питання як секретаря, це вже 2 місяці ми економимо кошти для бюджету міста. Тому якщо воно не роз'єднує, якщо Рада працює ефективно і є всі напрацювання, що рішення готується вчасно, всі комісії працюють вчасно, у повному складі, тому не треба подавати на розгляд Ради ті питання, які роз'єднують зал. Тому треба зосереджуватися на тих питаннях, які об'єднують депутатів, які важливі для всього міста. У нас є ще один додзвонювач. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Василь
Юрій Сафронович, я б хотіла вам дати питання. Хіба, скажіть, будь ласка, а ви хіба не знаєте тих хлопців атомців, які були там сьогодні в сесійній залі? І це ті хлопці, які не тільки одягнули камуфляжі зараз, вони захищали дійсно нас і вас, щоб ви зараз сидіти могли спокійно у сесійній залі і працювати. Вони вам не погрожували і не давили не чинили тиску на вас, як ви кажете, а вони просто вас просили, працюйте. І не треба людей вводити в оману, що не пускали в сесійну залу, не випускали сесійної зали, для того, щоб ви могли працювати. І ніхто вам не заважав, і ніхто вам не чинив на вас ніякого тиску. Дякую. Гарно дякую вам. Є що сказати, є що відповісти телеглядачі? Я думаю, що давили, не давили, тиснули, не тиснули, бачила вся громада, всі чернівці, завдячуючи Чернівецькому променю, це... сесії в прямому ефірі можуть дивитися всі чернівчани та й люди взагалі по всьому світу. Тому, звичайно, тиснули, звичайно, це був тиск. Ну, наприклад, ну, нашу фракцію неможливо тиснути, тому що у нас депутати із досвідом і, в принципі, бувало вже в багатьох життєвих ситуаціях, тому сказати, що на нас це впливало, не впливало, це просто десь... викликала певну реакцію. А знаєте, ще стосовно цих людей, які прийшли, я їх бачив вже декілька раз. І, ну, по фамілія можу там тільки двох назвати, по прізвищам. Але, наприклад, там представлялась людина, яка взагалі сказала, що вона з Хатина. Скажіть, будь ласка, що робити людині з Хатина в Чернівецькій міській раді? Тобто, які рішення ви відстоювати? Який виконавчий комітет персонально цікавить представника АТО з Хотина? Тобто, це люди, які збираються, ну, якщо от навіть просять приїхати з Хотина, чи в нього у самого таке бажання. Тобто, і це наводить на думку, що це все ж таки робиться в інтересах певної політичної сили. Мені здається, що це робиться в інтересах Народного фронту. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок. Вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Мене обурила ситуація, яка відбувалася сьогодні в нашій міській раді. Взагалі поведінка депутатів, поведінка нашого міського голови. Як ви можете пояснити ситуацію того, що людина в такому поважному віці, як знаходиться Любов Сарахан, через події, які сталися в міській раді, була вимушена просто лягти до лікарні? Гарно, дякую. Ви знаєте про це? Я це вперше чую. Якщо це так, то, ну, це дуже прикро. Це ще раз, ну, як підтвердження того, був тиск чи не було тиску. Дівчину не випустили. Жінка в лікарні. Ну, скажіть, будь ласка, ну це нормально? Нагадує події 3 грудня? Та ні, то були студенти, розумієте? Це студенти, яких прийшло 300, які там, це було, ну... Скажімо так, по всій Україні це було, ну, я бачив ці очі, які горять. Тобто я розумів цих дітей, я розумів, що там і моя дочка могла бути серед тих дітей. Тобто я, до речі, тоді попросив, щоб купили піци і воду, і передав це було до вечора, і передав це в міську раду так само, щоб ті діти, які могли бути, до речі, там і журналісти, я пам'ятаю, це всі канали були. Да, і з Молдови Кавинця. Тобто, ну, коли ми сіли там і, скажімо так, пригощалися цим, ну, це було зрозуміло, це був порив, це було прийшли в той день, коли прийшли. А тут приходить, коли обирається персональний склад виконавчого комітету і не випускають, по суті, повторюючи дії тих дітей тоді, знаєте, ну, знаємо, коли повторюється історія і як це називається. Перше як трагедія, а друге вже як фарс. Тобто, коли ці люди приходили, коли ці діти приходили, і вони хотіли змін, хотіли до Європи, це було просто видно по очах. Тобто, я розумів, що тих дітей використовували, тих дітей, до речі, використовував особисто Олексій Павлович, вони до нього підходили, радились. Ми бачили там і такого молодого тоді активіста Тараса Прокопа, який просто не відходив ні від пані Козлової, ні від Олексія Павловича, отримував від них доручення. І
далі йшов, щось робив. Ну сьогодні це вже ж не діти, це люди, які чітко усвідомлюють, коли прийти, на яке засідання, що казати депутатському корпусу і як виходити на трибуну. Тобто я би дуже не хотів, щоб підтвердились мої десь думки про те, що це робиться на користь Народного фронту. А від Народного фронту можна очікувати абсолютно всього в нашій країні. Я гарно дякую вам за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Василь Сафронович, ну тільки що ви сказали, що то, що відбулося один раз, а другий раз повторилося, перший раз це була трагедія, другий раз це була фарс. То я розумію, що то, що діти тоді, студенти прийшли відстояти свої права і наші так далі, це була трагедія. А то, що сьогодні люди прийшли відстояти знову права свої містян і, скажімо, захистити, вирішити, дати можливість запрацювати цій міській раді, яка вже 90 днів не може почати працювати, невідомо з яких причин, то це вже фарс з вашої сторони, виглядає, що це фарс. З моєї сторони це така сама трагедія, тому що 90 днів заблоковано місто, коли такі серйозні проекти у міста стоять у них попереду, і місто фактично не працює і не може працювати, ми знаємо чому, і ви говорите, що тоді це була трагедія, а зараз це не фарс. Це і тоді була трагедія, і зараз це трагедія. Гарно, дякую. Я впізнав це пан Ілін, це голова наглядової ради Калинівського ринку, це полковий прихильник Олексія Павловича, ну, звичайно, по суті, він таку думку і озвучує. Що наглядовій раді Калинівського ринку підприємцям робити кожну сесію в сесійній залі, я абсолютно не розумію. Наглядова рада Калинівського ринку. Тобто у підприємців безліч проблем, просто безліч. До речі, ті ж самі представники Народного фронту такі законопроекти виносять проти підприємців. І про касові апарати, і про зменшення обороту для тих, хто працює на єдиному податку. От щось тоді я цю наглядову раду не дуже бачу. А тут приходити кожен раз як на роботу, а мені вже здається, що це дійсно у них робота, у них свої місця. Там на в сесійній залі, тобто це наглядова рада Калинівського ринку. Або насправді це просто підтримка Олексія Павловича, така палка і все. Ну була заява про те, що міська рада не працює ось уже 95 днів. Ну знаєте, необрання персонального складу виконавчого комітету, який був внесений 8 днів тому, оце точно не провина депутатського корпусу. Тобто, якщо міський голова не може знайти спільну мову з депутатським корпусом або не хоче, навіть не обговорює це питання, а зараз громадський активіст каже, що це депутатський корпус не працює, ну це ж абсолютно неправда. Це не повноваження депутатів міської ради вносити персональний склад на розгляд міської ради. І ніяких інших рішень не було заблоковано і не було прийнято депутатським корпусом. Абсолютно всі рішення, які виносились на розгляд міської ради, абсолютно всі були розглянуті. Я думаю, 99% прийняти позитивно. Гарно, дякую. У нас є ще один дзвінок. Доброго вечора. Ще раз добрий вечір, Василь Сафронович. Дякую, що ви мене так прорекламували як голову наглядової ради. Дійсно, це я не скриваю цього. Мені дуже неприємно, що ви говорите, що ви не знаєте, чого ми туди ходимо, і що ми не займаємося, не боремося за права підприємців. Ви прекрасно знаєте, що з 2008 року, коли був податковий майдан, хто організовував ці поїздки в Київ, хто підтримував вашу дружину Павко, і хто відстоював права підприємців. І коли ви зараз говорите, що ви не знаєте, що ми там робили, і що ми робимо зараз, і що ми не відстоюємо права підприємців, це просто з ваших вуст це неправда. Ну, признайтеся чесно, і зараз ми так само їздимо на всі, скажімо, засідання Верховної Ради, де відбувається розгляд цих законопроєктів, і зараз готуємо своє знов бачення нового податкового кодексу і добиваємося того, щоб не відбувалося те, що ви говорите. І ніяким боком ми ні до Народного фронту не маємо відношення, ні до вас, ні до Народного контролю. І слава Богу, ми відстоюємо права чернівчан простих і підприємців. Дякую за увагу. Гарно, дякую. Ну, я пропоную нашим гостям все ж таки перейти до питання сесії, та тому що ну вже дещо перейшли на питання підприємства малого та середнього бізнесу Калинівського ринку. Податковий майдан був не в 2008 році, а в 2010-му. Ось так. Маленька ремарка. Будь ласка. Сесія міська за 17 грудня розглянула всі питання, які виносилися на жовтень.
Причому це було так, що за два дні комісії, не виходячи наша бюджетна з міської ради, працювала фактично з 10 грудня до 28-го. Так, ніби там у трудові книжки в міській раді, всі депутати там вже на основній місці роботи. Тобто всі питання були розглянуті. 17 грудня всі питання земельні, всі стосувалися людей, розглянули. За листопад місяць вноситься на додатково на грудень, і 24 грудня знову ж таки всі питання розглядаються. Тому на січень місяць вноситься згідно закону чергові питання, які стосуються громадян міста. Знову ж таки, всі питання в всіх комісіях розглянуті. Тому це дещо маніпулювання, що сесія міської ради чи міська рада не працює. Заступники міського голови, які він вніс сьогодні, чи, верніше, 20 січня, Леонтій, Паскар, Середюк. Ну, крім Середюка, Леонтій, Паскар, вони на місці. Секретар виконкому на місці. Директори департаментів жодного, ніхто не піднімає ніяких питань, хоча є питання, наприклад, до ефективності їхньої діяльності. Тому для того, щоб казати, що міська рада чи депутатський корпус не працює, треба наводити факт. Так, ми маємо якісь, можливо, будемо мати питання подальшому до представників там якихось департаментів. Але це напрацювання, коли ми будемо розуміти, що дійсно людина не може виконати свої службові обов'язки. Вона не може ефективно працювати в нинішніх умовах. Зараз міська рада працює дуже ефективно і голосує, 70-80% депутатського корпусу підтримують кожне рішення. Тому казати, що міська рада не працює, це маніпулювати питанням необхідності обрання виконкому. Ви знаєте, що сьогодні фракція Народного контролю оприлюднила заяву, де вони вказують про те, що необхідно розпочати процес припинення повноважень депутатів от 7-го скликання Чернівецької міської ради? Та ми, в принципі, я думаю, більшість фракцій залюбки піде на перевибори. Питання в іншому. Питання в тому, що малі фракції можуть донести свою позицію, якщо підтримуються чіткої позиції, чого вони хочуть досягнути в міській раді. А коли вони починають шукати прихисток, вони перетворюються з самостійних фракцій в якийсь там додатковий вагончик якогось поїзду. Тому я просив, щоб ми шукали конструктив в Раді, щоб кожен шукав свої досягнення можливостей реалізації передвиборчих обіцянок. І якщо це все буде поєднано, всі гроші спрямування всіх фракцій, то ми отримуємо міську раду, яка прямує в напрямку там, соціально-економічного розвитку міста, а не займається 4 години вирішенням кадрових питань. Гарно, дякую. А у вас ваша думка стосовно от заяви Народного контролю про припинення повноважень ось депутатів 7-го скликання? Ну, для нас це чудова ідея. Я думаю, що ми наберемо ще більше голосів. Ми і так посідали перше місце, але це були наші перші вибори, і тому ми маємо тільки 25% депутатського корпусу. Якщо у нас буде 50% депутатів, то от я вас запевняю, що і виконавчий комітет, і секретар міської ради будуть обрані на першій ж сесії, і робота розпочнеться конструктивно саме нового виконавчого комітету. І ще я би хотів звернутися до представників профспілки Калинівського ринку. В принципі, я цих всіх людей знаю дуже давно. Я, мабуть, трошки емоційно щось висказався. Я їх дуже поважаю, люблю. Вони дійсно роблять для підприємців багато гарних речей. Так що і Андрій, і там інші, може трошки вибачте за мою таку, ну, може, дещо емоційну заяву. Ви дійсно робите і робили багато речей корисних для підприємців Калинівського ринку. Ну, наскільки я розумію, сесія ще не завершена, буде наступне 7-е пленарне засідання, засідання анонсувалося на вівторок наступного тижня. Отож, як гадаєте, регламент таки приймуть? Дивіться, він був опублікований, вже є третя редакція, є певні зауваження від фракції. Так, але регламент це не є важливим яким аж занадто документом, особливо для чернівчан.
Це внутрішній документ міської ради, депутатського корпусу, згідно з яким определяється, скільки там буде перерва, 15 чи 20, як перерва обирається, як виступають депутати, черговість, коли виступи від фракцій, як голосується рішення, як це технічні питання організації роботи депутатського корпусу. На сьогоднішній день в якому напрямку повинна рухатися Чернівецька міська рада? Якщо ви говорите про те, що регламент, да, це десь ось такий документ, з яким нові правила, да, гри, в сесійній залі, да. А от по якому напрямку повинна рухатися міська рада? Отак, щоб це було конструктивна робота між депутатами і міського голови. Ви знаєте, регламент міської ради, да, це рішення міської ради, і по суті воно обов'язково для виконання чиновниками і депутатами міської ради. І регламент – це той документ, який буде постійно змінюватись. Якщо ми будемо бачити, що питання різне, от в проєкті рішення це після першої перерви, чи після великої перерви розглядається, да. А потім ми там проведемо дві сесії, побачимо, що краще це першим питанням розглядати. Значить, переголосуємо, приймемо зміни в регламент міської ради. Тобто, це документ, який можна постійно змінювати, вносити якісь корективи, які необхідні будуть. Якщо і по ходу ми будемо бачити, які необхідні зміни, такі ми будемо зміни в регламент вносити. Це тільки для того, щоб міська рада злагоджено працювала. Ну, я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. І наостанок, буквально по реченню звернення до наших телеглядачів. Будь ласка, пане Василю, розпочнемо з вас. Коротко, наша програма вже все майже закінчилася. Так, шановні чернівчани, все, що було сьогодні на сесії міської ради, виконавчий комітет, ми це питання звичайне, нормальне, емоції дещо, скажімо так, перехльостують, але приймемо не на цьому засіданні, на наступному. Тобто і все рівно виконавчий комітет буде працювати, знайдемо спільну мову з міським головою, з іншими фракціями і спільно будемо працювати на місто Чернівці. Пане Богдане, що ваше звернення чекаємо? Наша фракція сподівається, що ми нарешті прийдемо до більш важливих питань розвитку міста, що кадрові питання не будуть так медійно вибухово небезпечними. І коли вони не будуть медійно вибухово небезпечними, повірте, що в залі буде дуже холодно. І нарешті ми прийдемо до перегляду програм розвитку, підганяння, перегляд їх під розвиток держави в цілому, розуміння, а куди, як ми рухаємося містом в цьому році. Я вам гарно дякую. Дякую за те, що знайшли час. А телеглядачам я хочу подякувати за увагу та активність. Будьте з нами, не перемикайте.